24-му продовжує програма «Часопис», де ми висвітлюємо найважливіші події, які сталися в нашій країні протягом цього дня. Мене звати Анна Тішкус, і ми розпочинаємо. 7:00 – доба на Донбасі. Один український армієць загинув протягом минулої доби. Окупаційне військо 6 разів порушило режим припинення вогню. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Били із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Водяного, Новомихайлівки та Новотроїцького, а також неподалік Пищевика і Мар'їнки. Від початку поточної доби бойовики порушували перемир'я і два рази обстріляли українські позиції. Підступні дії окупантів не залишилися безкарними. Прицільним вогнем у відповідь підрозділ об'єднаних сил оперативно та жорстко реагували з наявних вогневих засобів. За попередніми даними розвідки, 26 травня українські військовослужбовці знищили одного російського найманця та ще одного поранили. Військовик зі Львівщини помер від коронавірусу. Він хворів від 11 травня. Перед цим тиждень лікував з застуду, коли погіршило, зліг у лікарню. Швидкий тест на COVID-19 недуги не показав, а пізніше позитивний вислід дав лабораторний аналіз. У медичній службі Збройних сил не поточнили віку вояка, яке мав звання і в якому підрозділі служив. Це вже третя смерть від коронавірусу у Збройних силах України. Загалом за минулу добу зафіксували 4 нових випадки зараження серед армійців, а всього хворіє 57. 9:00 – коронавірус в Україні. Позитивна динаміка зберігається. За останню добу 420 заслаблих вилікувалися від коронавірусу. Нових інфікованих – 321. 14 життів медикам рятувати не вдалося, повідомили у МОЗ. За кількістю нових випадків зараження лідирують Буковина, Рівненщина та Львівщина. Всього за час пандемії на ковід інфікувалося майже 22 тисячі українців. 658 померло, приблизно 8 тисяч одужало. Голова МОЗу також повідомив, сьогодні підпише наказ про закупівлю ліків на 2020 рік. Міністерство фінансів погодило бюджетну програму лише вчора. У такій затримці Максим Степанов звинуватив попередників. Мовляв, вони не підписували документів, що дають змогу розпочати придбавання. Для того, щоб ліки почали постачатися, треба дати відповідне підтвердження від Міністерства охорони здоров'я на міжнародну організацію. Так ми почали розгрібати, вибачте на такому слові, але по-іншому я не можу сказати, за 2019 рік. Це було більше 100 листів, з яких 39 листів за перше півріччя 2019 року. Це якість роботи так званих професіоналів, які зараз спекулюють і на цій темі, і маніпулюють. 10:10 – кримінальне чтиво. У Києві намагалися вбити чорногорського лідера наркокартелю. Напали на чоловіка на Печерську. Вистрілили кілька разів. Поліція затримала ймовірних злочинців аж в Одесі під час в'їзду в місто. Це п'ятеро чужоземців із Сербії, Чорногорії та Македонії. Один із них у міжнародному розшукові за замовлене вбивство, повідомили в МВС. За даними відомства, п'ятірка полювала на впливового криміналітета. Він теж у міжнародному розшукові. Йому закидають організацію картелю, що постачає наркотики в європейські країни. У поліції припускають, причина нападу – перерозподіл царин впливу між балканськими кланами, що контролюють наркотрафік. 10:30 – робота залізниці. Перші потяги «Укрзалізниця» відкрила каси та почала продавати квитки онлайн. Напрямки несуть до графіка від 1 червня, повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Уже є квитки на 5 маршрутів. Зокрема, зі столиці можна буде дістатися Харкова та Одеси. А з Одеси – Києва, Харкова та Дніпра. Піввагона буде вільним, щоб була дистанція між пасажирами. До того ж, їх пускатимуть лише в захисних масках та вимірявши температуру. Перед і після кожного рейсу вагони дезінфікуватимуть. Нині на столичному вокзалі не велелюдно, але перші пасажири вже є. Ми купували групові білети
гімназія. Хотіли діти поїхати в Кам'янець-Подільський в квітні місяці, але ж все так сталося. За квітки нам уже гроші повернули. До Харкова. Дуже хочу поїхати з 1 июня. Мені написали знайомі, що можна вже покупати. І от, я дуже сподіваюся, що куплю. Дніпропетровська область, город Жовтої Води. У нас по графіку відпуск. Хочемо купити білети. А от і з авіаперелетами за кордон доведеться почекати. Перші рейси пустять не раніше від 15 червня. Такий план виходу з карантину, нагадав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Водночас, каже, їхати, приміром, у Європу можна машиною. Обмежень вже немає. Так само і повертатися в Україну з подорожі. Але самоізоляції ніхто не скасовував. Два тижні доведеться побути вдома, додав очільник МОЗу. 11.05. Повернення додому. Понад 200 українців вилетіло спецрейсом зі Сполучених Штатів до Борисполя, повідомляють у посольстві США в Україні. Це вже 9-й рейс такого маршруту від початку карантину. 277 громадян ввечері прилетіть із Нью-Йорка. Для решти українців, що перебувають за кордоном, організують 26 додаткових спецрейсів для повернення додому. За умови, що по прибуттю пройдуть обов'язкову обсервацію. Анонсовані рейси переважно з Європи, по кілька з Канади та Азії. Перший рейс із Майами вже сьогодні ввечері приземлиться в Борисполі. 11.35. Ділова поїздка. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба 29 квітня вирушить до Угорщини. У межах візиту сторони обговорять розв'язання непростих питань українсько-угорських відносин. У МЗС України наголошують, оскільки авіасполучення за умов пошесті обмежене, міністр поїде до Будапешта автомобілем. Сторони обговорять подальший розвиток інвестиційної і торгівельної співпраці України та Угорщини, реалізацію інфраструктурних проєктів і координацію зусиль боротьби проти COVID-19. За підсумками перемов міністр закордонних справ відбудеться спільна прес-конференція. 11.50. Позов проти президента. Подав до суду на президента. Мер Черкас Анатолій Бондаренко просить Феміду захистити його честь і гідність. Про позов повідомив адвокат міського голови Денис Ципин. Зокрема, він заявив, що вважає неприпустимим той факт, що Володимир Зеленський назвав його клієнта бандитом. Заяву подали до Печерського суду Києва. Чи може президент України називати будь-кого в цій країні бандитом? Я вважаю, що це незаконно. Тож побачимо і побачимося з президентом України в суді. Нагадаю, Зеленський назвав Бондаренка бандитом під час прес-конференції та сказав, що мер Черкас має 19 кримінальних проваджень. На що сам Бондаренко відповів, кримінальні справи проти нього порушили через політичну діяльність. 12.00. Робота уряду. Вихід із коронакризи. Програму економічних заходів представили прем'єр-міністр Денис Шмигаль і міністр економіки Ігор Петрашко. Голова уряду зауважив, стратегію розробляли майже сотня аналітичних центрів, десятки бізнес-асоціацій, компаній. Також створили Раду економічного розвитку та 6 функціональних груп, що працюватимуть у різних напрямках. В основі програми – здоровий економічний націоналізм і підтримка вітчизняного виробника, наголосив Денис Шмигаль. Це прогнозування економічного ефекту від кожного заходу, що дозволило нам сформувати дорожню карту, де ми першочергово впроваджуємо заходи з високим ефектом і низькою складністю впровадження. Тобто те, що можна зробити якомога скорше і отримати найвищий ефект. Червоною лінією, яка проходить через цю програму, є частиною кожного елементу стратегії, став принцип пріоритету українського виробника, який платить податки і створює робочі місця в Україні. А ще на засіданні уряд ухвалив інші рішення. Зокрема, продовжив заборону на експорт товарів протиепідемічного призначення до 1 липня і створив нове Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, яке виокремили з Мінекоенерго.
Метою проєкту постанови є оптимізація системи центральних органів виконавчої влади шляхом розмежування повноважень у сфері охорони навколишнього середовища та енергетики, що дасть змогу комплексно впорядкувати процес формування державної політики в цих сферах і уникнути конфлікту інтересів при реалізації державної політики. Інституційна спроможність наразі діючого центрального органу виконавчої влади у сфері охорони навколишнього природного середовища та енергетики унеможливлює належний рівень формування та реалізації державної політики в вказаних сферах, а також призводить до внутрішньої неузгодженості та виникнення конфлікту інтересів. 12.05. Недуга в столиці. Уперше від початку пандемії у столиці за добу одужало більше, ніж захворіло, каже міський голова Віталій Кличко. Відтак анонсував нові послаблення карантинних обмежень. Вже в суботу відкриють торгівельні центри з дотриманням санітарних норм і поки що без гральних зон. Прийматимуть клієнтів готелі за винятком хостелів. Ресторани в готелях працюватимуть на виніс і на обслуговування в номерах. День повного відкриття кав'ярень і ресторанів комісія з надзвичайних ситуацій назве пізніше. Водночас роботу підземки обмежить. У години пік зачинятимуть на вхід деякі станції, бо, як каже Кличко, не всі пасажири дбають про заходи безпеки. 12.50. Хворі лікарі. У Львові з початку епідемії на коронавірус захворів 141 медичний працівник. Більшість із них працює у лікарні швидкої медичної допомоги. Про це повідомили у Львівській міській раді. Від коронавірусу вже одужали 36 львівських медиків. Одна молодша медична сестра померла. Загалом по Львівській області на коронавірус захворіли 297 медичних працівників. З них троє померли. 13.10. Кара порушникові. В Івано-Франківську священика УПЦ МП оштрафували на 34 тисячі гривень. Усе через те, що пан отець відправив службу без забезпечення пастви, засобами індивідуального захисту та без дотримання санітарних і протиепідемічних заходів. Про це сказано в постанові Івано-Франківського міського суду. Літургію, на якій були присутні приблизно 20 осіб, душпастер проводив 21 квітня. Восьмеро парафіян перебувало в храмі, а решта на його території. Священик визнає свою провину в скоєному. 14.20. Нові правила. В Україні змінили правила прописки. Це рішення опублікував у телеграмі народний депутат Олексій Гончаренко, який був присутній на засіданні уряду. Тепер під час реєстрації неповнолітньої дитини не вимагатиме документів, що підтверджують право на проживання в житлі за адресою реєстрації місця проживання батьків чи законного представника. У разі відсутності цих паперів, якщо житло в іпотеці або в довірчій власності, реєстрація місця проживання буде зі згоди власника помешкання, наймача або членів його сім'ї. Тепер працівник органу реєстрації може перевірити, чи перебуває оселя в іпотеці або в довірчій власності, державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. 15.05. Новітня зброя. На Одещині триває черговий етап випробувань вітчизняного комплексу крилатих ракет «Нептун», повідомляє армія «Інформ». Кожну ракету оснащено голівкою самонаведення, яка має надвисокі кути огляду. Стіка до радіолокаційних завад противника, що необхідно для проходження систем радіолокаційної боротьби корабля. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, після взяття на озброєння комплекс постачатиме до військово-морських сил. Україна планує мати для крилатих ракет на озброєнні три платформи. Перша – це мобільні берегові комплекси, які тестують нині. Друга – ракетні катери та корвети. Третя платформа – авіаційні комплекси. 15.50. Боротьба проти наркотиків. У Харкові правоохоронці відкрили вогонь по колесах автівки наркокур'єрів, повідомляє прес-служба місцевої поліції. За її даними, патрульні за орієнтуванням зупинили авто зловмисників. Одначе під час спроби підійти до автівки водій наїхав на одного з поліціянтів.
Через реальну загрозу життю правоохоронці почали стріляти в колеса. Унаслідок події правоохоронець зазнав травми руки і ноги. 33-річний водій вогнепального поранення сідниці. Обох доправили до лікарні. 31-річного пасажира затримали для з'ясування обставин. Відомо, що обидвох чоловіків раніше притягали до кримінальної відповідальності. Одного – за вчинення наркозлочинів, іншого – за крадіжки. 16.00 – відгомін війни. Символіка дивізії СС Галичини – нацистська. Так вирішив сьогодні на своєму засіданні окружний адміністративний суд Києва. Зазначив, що з відповідною заявою до Фемміда звернулася голова видавництва «Сакцент Плюс» Наталія М'ясникова. Вона, зокрема, просила суд визнати незаконними дії народного депутата і колишнього очільника Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича, який раніше стверджував, що символіка СС Галичини нацистською не є. Згідно з рішенням суду, дії Інституту і його голови визнали протиправними. Також ухвала зобов'язує установу та її посадових осіб утриматися від поширення такої інформації в майбутньому. 17.05. Справа екс-нардепа. Німеччина відмовила в екстрадиції в Україну підозрюваного у створенні корупційних схем колишнього народного депутата Олександра Онищенка. Відповідне рішення ухвалили судді Вищого земельного суду Ольденбурга. Зазначаю, що клопотання української прокуратури не задовольнили через брак гарантій щодо належного тримання Онищенка в українській тюрмі. До того суд звертався до української влади з проханням надати детальний опис умов утримання під вартою, на котрі міг би розраховувати Онищенко в слідчому ізоляторі в Києві. Повідомляють, що українська сторона поінформувала німецький суд лише в загальних рисах. Також німецькі судді скасували ордер про арешт Онищенка. Після відповідного рішення колишній український законотворець може залишити в'язницю. Нагадаю, що Онищенка затримали 28 листопада 2019-го в місті Ахімі поблизу Бремена. За даними НАБУ, екс-депутат разом із прибічниками продавав газ держпідприємства «Укргазвидобування» через псевдобіржі, що задало державі збитків на суму понад 1 600 000 гривень. 17.50. Нові інвестиції. Європейський Союз розраховує, що закордонні інвестори будуть готові до інвестицій в Україну після ухвалення закону про внутрішній водний транспорт. Про це заявив посол ЄС Маті Масікас. Посол нагадав, що ухвалення цього закону, який має привести українське законодавство у відповідність до європейського, є зобов'язаннями України за угодою про асоціацію, але водночас дозволить Україні активніше використовувати водні шляхи. Зараз тільки 10% потужності Дніпра використовується, заявив він. Серед іншого, законодавство має поліпшити конкуренцію на ринку та збільшити інвестиції. За словами міністра Владислава Криклія, уряд розраховує на ухвалення закону про внутрішній водний транспорт в червні. На сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Цінуйте себе та свій час. А інформаційний вечір на четвертому триває. Далі моя колега Юлія Осьмак розповість вам про найцікавіші новини світу. Не перемикайте.